Вагітність 41-42 тижні, вага 3,950, обвиття пуповиною, чи можна вже робити кесарів розтин. Ось це все, що ви перерахували, це не є показом для кесаревого розтину. Тобто, якщо у вас є інші показання для кесаревого розтину, так, звісно, його можна робити, але гадаю, якщо б у вас були покази для кесаревого розтину, вам би його вже зробили. Тобто, скоріше за все, вам будуть запропоновані пологи природнім шляхом, а потім, в залежності від того, який буде перебіг цих пологів, що буде обов'язково лікар моніторити і за допомогою КТГ, вислуховування серцебиття, і будуть вирішувати по тому, по ситуації, як будуть іти пологи. Так що не треба одразу себе налаштовувати на кесарів розтин. Обвиття пуповиною і вага дитинки ця не є показом для кесаревого розтину.